Привіт, друзі! Під час випробування цієї транспортерної копалки з приводом від коліс, в попередньому відео ви могли побачити її роботу. В коментарях ви дуже багато задавали питань, щоб я розказав її особливості, розміри, налаштування, а також, можливо, модернізація. Тому якраз і цьому і присвячене це відео. На даний момент копалку я залишив на тих налаштуваннях, які були в мене на кінці, як кажу, тестування під час копки картоплі. І що зараз ми бачимо? Значить, зараз я виставив мотоблок на, будемо так, твердій рівні поверхності. І на даний момент, от при таких налаштуваннях, копалася картопля, коли ніж в межах 1-1,5 см. От це так завершилась копка картопля. Якщо хто дивився те відео від початку до кінця, то почалося у мене не дуже вдала копка. Я дуже глибоко занурив ніж. І потім за рахунок цього істяжки я зробив так налаштування, щоб іменно от на такому положенні пішла нормальна копання картопля. Навіть оцей 1 сантиметр, який знаходиться вище, це означає, що ніж буде в землі як мінімум на 2 сантиметри в глибину. Тому що колеса картофлі-копалки, ґрунтозацепи мають висоту 3 сантиметри, плюс порядка 2 сантиметрів мають ґрунтозацепи на колесах. Основні розміри картофлі-копалки. Ширина картофлі-копалки максимальна, це по колесам, складає 86 сантиметрів. Ширина по центру колес складає 72 сантиметри. Ширина бункера або бортів, де проходить картопля землею, 45,5 см. Колеса мають діаметр 31 см. Висота ґрунтозацепів 3 см. Ширина колеса 15 см. Щодо розміру транспортера. На транспортері 31 пруток діаметром 8 мм. І відстань між прутками виходить, якщо не помиляюсь, 30 мм. Вали колес копалки обертаються за рахунок 205 підшипників закритого типу, які монтовані от саморобні, такі, будемо говорити, корпуси. Цей вал обертається у фторопластових втулках. Спереді транспортера діаметром 60 мм. От зроблені такі трубки, будемо говорити так, на підшипниках. На краю труб зроблені ще невеличкі такі шайби, які б не дали можливість транспортеру сповзати до одної або другої сторони. Довжина між осями самого транспортера складає 45 см. Але якщо ми візьмемо, будемо говорити, крайні точки транспортера, то це десь буде 56 см приблизно. Ніж транспортера зроблений з сталі товщиною 4 мм, має таку випуклу форму, десь прогиб в межах 4 см. І довжина, будемо говорити так, не довжина, мабуть, там може довжина, 18 см. Зусилля на транспортер передаються за допомогою зірочки. Зірочка тут знаходиться мотоциклетна на 42 зуби. І друга зірочка теж мотоциклетна на 13 зубів, яка йде якраз на цей вал, а на цьому ж валу знаходиться теж саморобна зірочка на 9 зубів. В комплекті був такий натяжний ролик, ви бачите, досить хороший на підшипниках, але в мене в запасі була велика кількість. Я набрав на станції тихообслуження отаких роліків, вони їх викидали на металолом. Я їх набрав і вирішив поставити, попробувати, як буде працювати іменно от такого плана натяжний ролик. І подивіться, яка красота. Я навіть сам не очікував такого ефекту. Ну, наприклад, навіть сюди, якщо попадеться бадиля чи якийсь бур'ян під цю цепок, то що виходить? Дивіться, ролик сам, он, якщо ви зараз уважно подивитесь, бачите? Тобто я роблю натяжку на цеп, а ролик сам прослабляється і таким чином цей вузол ніколи не заклинить. Друзі, виставив я копалку на дерев'яні підставки і, передаючи зусилля на колесо, я скажу, не дуже велике зусилля, транспортер з легкістю крутиться. Бачите? Друзі, а тепер давайте разом з вами порахуємо, яка швидкість колес
і яка швидкість транспортира. Якщо колесо діаметром 31 см, я вже казав, ну, множимо на 3,14, туди виходить довжина, один оберт колеса – це 97 см. Коефіцієнт передачі швидкості із зірочки на 42 зуба на 13 буде складати 3,23 рази. Тобто ця вісь буде обертатися на 3,23 рази швидше, аніж саме колесо. І враховуючи, що діаметр оцієї зірочки у нас 12 см, то коли зробить це колесо одне повний оберт, тобто 97 см, то сам транспортер пройде шлях 122 см. Тобто на майже одну четверту частину транспортер буде швидше рухатися, чим рухається до транспортера земля. І таким чином буде земля розриватися, відділятися від картоплі, просіювати частково, а частково буде викидуватися ззаді за копалкою. От такий основний принцип роботи цієї копалки. За рахунок розпорних болтів зробив кріплення цієї картофелокопалки, як кажуть, у такій монолітній формі, жорсткій сцепці. І, до речі, саме кращий варіант, я вже, друзі, прийшов до висновку, що от сюди я на цю сцепку до мотоблока ДТЗ наварив шинку і розпор роблю у шинку. Тобто, чим ширше ми упираємо ці всі болти, тим менше нагрузка на ці болти здійснюється. І таким чином, зараз у мене ця мотоблок і копалка знаходиться в такій достатньо жорсткій формі. Нема ніяких нелюхтів. Вона як виставлена, так вона і виставлена. І за рахунок цих же розпорних болтів я виставив таким чином, що добився, що була паралельність рами самої картофелі-копалки і колес. При такому, як кажуть, налаштуванні, мотоблок буде йти рівно, його не буде стягувати в ту чи в іншу сторону. Друзі, вага самої картофелокопалки десь близько 47 кг. Але враховуючи, що на носі мотоблока там у мене два вантажі по майже 15 кг, зараз зроблю зважування, з якою силою, з якою вагою давить картофелокопалка на саму, як кажуть, хвості. Так, виставив ваги, я не знаю, хватить у мені, зможу чи знімати, піднімати. І того, друзі, якщо ви бачите, майже 25 кілограм, це треба видержувати мені, щоб підняти цю копалку вверх. Тобто на розворотах, поворотах вага не дуже легенька виходить. В коментарях до попереднього відео дуже багато писали, чому ти колеса поставив в зворотньому напрямку ці, як кажуть, ялиночку. В тому випадку, коли транспортний засіб тягне вперед чогось, або він ведучий, ялинка ставиться таким чином. А якщо ж необхідно передати зусилля з колеса на інше, будемо говорити, навантаження, то ялинка ставиться іменно на зворотньому напрямку. Друге питання. Яким же чином нам необхідно збільшити щеплення колеса із землею? Ну, один із перших варіантів – покласти вантаж сюди. Другий варіант – це зменшити відстань від осі мотоблока до осі картофелокопалки. Чим ближче буде вісь картофелокопалки, чим тоді мотоблок сильніше буде давити на це колесо. В моєму випадку я вже зробив таке, як кажуть, таку перепрацювання. Я переставив оцю сцепку подальше. Сюди до центру копалки, таким чином копалка на 9 см пододвинулася вперед. І ще є одна, як кажуть, буде мати ідея, це пододвинути ці колеса як можна ближче до самого ножа. Я так планую, що це десь буде по центру, мабуть, цього корпуса. І тут я вже встановлю нові підшипники. Для встановлення на новому місці я вже замовив от такі підшипники. 205, вони стоять копійки, 100 гривень з невеликими. І попробую ще збільшити зірочку. Тут у мене стоїть зірочка на 42 зуби, а я попробую поставити от з велосипеда, із спортивного, а можна із любого іншого велосипеда, поставити отаку зірочку. Шаг цих ціпків і зірочок одинаковий. Поставлю на 48 або 49, тут я не пам'ятаю, скільки зубів. І таким чином я
теж за счет цього ще добавлю оберти на самому транспортері. Ну, як я це буду все робити, перероблювати, я вже зараз показувати не буду. На це буде, мабуть, окреме відео. Крім того, хочу ще зменшити сцепку, мабуть, в два рази. Теж її обріжу, переставлю ще як можна ближче. Тут у мене дозволяє це зробити до самої копалки і до колеса, ще відстань достатньо велика. Ну, а все решта, друзі, будемо працювати, модернізувати. І я все-таки рахую, що транспортер має право на життя, але в тих випадках, коли у мотоблока нема іншого варіанту. Тому що інший варіант – це, як кажуть, вібраційна, грохотна копалка. Вона дає трохи краще відділення картоплі від землі. Це мій досвід. Я думаю, ви дивилися, як в мене працює вібраційна копалка. Друзі, на цьому я буду закінчувати огляд цієї транспортерної картофелевої копалки. Можливо, не всі деталі розказав, показав. Задавайте питання в коментарях, на всі постараюсь відповісти. Крім того, на цю копалку ще буде посилання в описі до відео, так що можете там більш детально ознайомитися. Друзі, бажаю, щоб у нас завжди було мирне небо, не літали ракети, здоров'я, добра і успіхів. Ну і хороших врожаїв однозначно. До побачення. З вами був Леонід Гусак.